Добрий вечір. На каналі ТВА 5 хвилин про економіку і вплив на наше життя. Україна не отримала цього року майже півмільярда доларів іноземних інвестицій. У минулому році в Україні навіть спостерігався профіцит іноземних вливань – більш ніж на 3 мільярди. Основні причини відтоку іноземних вкладень в економіку України – війна і відсутність справжніх реформ. Інвестори вважають Україну державою з підвищеними ризиками. Далі про це в сюжеті. Приплив іноземних інвестицій в Україну катастрофічно скорочується. На сьогоднішній день залучити інвесторів вкрай важко, адже гроші люблять тишу, якої через війну на Сході держава гарантувати не в змозі. Тому основною причиною погіршення інвестиційної ситуації вважають саме політичний стан в країні. Дефіцит прямих іноземних інвестицій за січень-серпень 2014 року складає 594 мільйони доларів. Таким чином, обсяг прямих інвестицій з України перевищив обсяг вкладених інвестицій в Україну. Тоді як в аналогічний період минулого року обсяг ввезених прямих інвестицій перевищив обсяг вивезених на 3 мільярди доларів США. Відсутність економічних реформ привела до дестабілізації фінансової системи. А з таким падінням гривні ніхто гроші завозити не буде, стверджують експерти. Тому керівництво країни задля вирішення інвестиційного питання нині розглядає нову стратегію реформ під назвою «Стратегія 2020». Її впровадження, запевняють в адміністрації президента, забезпечить стабільний притік іноземних надходжень. В інвестиційному стратегії 2020 ми говоримо об рівні foreign direct investments, прямих іноземних інвестицій, порядка 40 мільярдів доларів. Це немного, але це, ми отримали рекомендацію, що це має бути більше, але ми сподіваємося, що ця сума буде увеличена. Однак, на думку експертів, нова стратегія реформ з огляду на складну ситуацію в країні з реальністю не збігається. До того ж, вважають, що вона занадто розтягнута в часі, адже чекати на проведення реформи в Україні 6 років дуже важко. Кажуть, що в першу чергу потрібно звернути увагу на корупцію, бо саме корупція є перепоною номер один, без ліквідації якої як запроваджувати нові реформи, так і приваблювати гроші до країни неможливо. Ірина Ратушна, Твій бізнес, ТВАЙ. Причини зменшення іноземних інвестицій для нас коментує слухач дипломатичної академії при МЗС України Андрій Бузаров. Пане Андрію, вітаю. Отже, ми розуміємо, що в нас на Сході йде війна, і це ніяк не сприяє притоку інвестицій. Які ще головні причини? Так, я хотів би сказати, що війна – це не єдиний фактор, який не створює благоприятний інвестиційний клімат в Україні. Крім того, пожалуй, наверное, самая большая проблема – это ситуация с коррупцией. То есть колоссальный уровень коррупции всегда мешал Украине. Он лишился, так? Остался, да, и сейчас еще больше усугубился по многим причинам. Всегда мешал создать благоприятный инвестиционный климат. Последнее время эксперты Международного валютного фонда дают прогноз о том, что в этом году, в следующем году ВВП Украины будет падать. Вот, в отличие от предыдущего года, где при правительстве Азарова Арбузова наблюдался небольшой, но все-таки прирост ВВП в размере 0,4. То есть, к сожалению, прогнозы они не оптимистичные. Ну, тоді не було війни. Чому лишилась корупція? Ми так з нею боролися. І як зробити, щоб цієї корупції не було, і ці інвестиції до нас нарешті пішли? Довольно сложный вопрос, поскольку здесь многое зависит от реформ, которые, возможно, будут проводиться, от желания многих граждан Украины менять, ну и, естественно, от политической воли правительства, нового руководства страны. Надо больше политической воли для того, чтобы реформировать систему. Ясно, дякую. Про інвестиції, а точніше про те, чому їх немає в Україні, ми говорили з слухачем дипломатичної академії при МЗС України Андрієм Бузаровим. У мене все, далі ще про ціни на пальне і актуальні курси валют.